Вітаю, друзі! Сьогодні 29 серпня. Щорічно Україна відзначає День пам'яті захисників України. І в Лофоті якраз відбувається відзначення цього заходу якраз біля стели пам'яті героїв. В День пам'яті захисників України ми зібралися, щоб шанувати героїв сучасності. Героїв, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Сьогодні День пам'яті героїв, які загинули за волю України, за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. 29 серпня 2014 року – Іловайська трагедія. Масовий героїзм добровольців і військових, але найбільша кількість загиблих українських воїнів. Трагічні події на полях соняхів, які вже поспіли. Під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом віддали своє життя за нову відроджену Україну. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя, вічну славу. Залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Слава Україні, героям слава, вічна пам'ять всіх тих, хто загинув в цій війні. Панахиду за загиблими захисниками України проводить отець всім матерям, всім рідним, за тих воїнів, що полягли за волю і незалежність України. Гуртується наша нація, зараз кристалізується наша нація. Ще Григорій Савович Рода сказав, що немає нічого небезпечнішого, ніж підступний ворог, але немає нічого отруйнішого, ніж удаваний друг. Жоден диявол не приносить скільки біди, скільки удавані друзі. Хочеться, щоб наша нація була більш згуртована. І оці удавані друзі, вони не патріоти, не належать до України. І ми мало чому навчаємося. Наші пророки, Тарас Григорович Шевченко, говорив, що «Та неоднаково мені, як на Вкраїні злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденої збудять». Ці були пророчі слова, вже давно сказані, але мало ми вчилися. І тому в цей такий день, коли ми відзначаємо пам'ять загиблих наших воїнів в Іловайському котлі, це ще одна сторінка нашої бойової історії України за волю і незалежність нашої країни. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Шановні захисники, шановна громадо, з радістю в серці повідомляю, що саме сьогодні в день захисників вітчизни ще дві парафії на Миргородщині перейдуть до єдиної помісної церкви. Українці крок за кроком, день за днем, на фронті та в тилу повертають свою волю, землю, церкву. І вже недалекий той час, коли в стінах Благовіщенської церкви молитимуться і співатимуть тільки українською мовою. Цей святий день пам'яті наших захисників ми робимо все, щоб на території нашої громади не залишилося російського духу, московського батюшки, кацапської агентури. Маємо вичистити їх заради пам'яті наших хлопців. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Яка ситуація там із Благовіщенської церкви? Що там у нас? Крок за кроком, день за днем наближаємося до перемоги. На цим працює Гліб Львович, йому поставлена ця задача. Зараз якраз доробляється все по ситуації Благовіщенської церкви. Бо так не може бути, наприклад, на даний час ті, що перебувають на території Благовіщенської церкви, не мають там вже взагалі знаходитися. Вони поза межами юридичності, які вже зараз на даний час вони захватили церкву, не ми. Поступити вірно, щоб нікого не бити, не штовхати, бо неодноразово і ви бачили,
там є бабусі. Якщо зараз підемо штурмом, а це в їхньому, в такій полі тої політики їхньому, когось, не дай Боже, штовхнути з бабусь, кажуть, прибили чи вбили, чи що. Так, я бачив на агресивно налаштованих людей. Так, і це вони роблять, і це почерк повсюди, де я бачу по областях, просто цього не хочеться. Тоді зараз працюється, допрацьовується, і тоді нехай займаються вже інші служби, які вони мають звільнити або примусово, або добровільно відійти іменно з церкви, з подвір'я і з усіх приміщень, де вони знаходяться на даний час.